В день відкриття дитячого простору «Спільна точка зустрічі» пані Зіна привела на творче заняття свою 9-річну доньку Валерію. Родина живе в Запоріжжі. Після початку війни не виїхали, як це зробили багато знайомих. Валерія дуже сумує за друзями, тож мама привела її поспілкуватись з однолітками. Дітям потрібно спілкуватися з однолітками, спілкуватися дітям потрібно рости з дітьми. А на жаль, от я стикнулася з тим, що багато хто з однокласників та сусідів, вони просто виїхали, емігрували, на жаль, і дитині нема з ким проводити час. Ми дуже її любимо, але ми не можемо замінити її спілкування з однолітками. У розвагах проводити вільний час, спілкуватися, навчатися і згодом адаптуватися до нових умов життя. Саме це діти відтепер можуть робити у дитячому просторі. Також у центрі перебуватимуть психологи, за потреби надаватимуть психологічну допомогу дітям та батькам. У нас будуть дуже різноманітні заняття. Це буде IT-спеціалісти, які будуть розповідати про новітні технології, про комп'ютери. Це будуть заняття зі шкільної програми, тобто математика, фізика, але не така, як ми звикли, що це нудно. Це буде дуже класно для дітей, ми впевнені, що їм це сподобається. У нас є декілька волонтерів-хіміків, які будуть проводити експерименти разом з дітьми. Окрім Запоріжжя, проєкт «Спільна точка зустрічі» діє ще у 8 містах України за підтримки Фонду «Професійний розвиток Харкова» та дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ». Зокрема, першими відкрились 29 точок у Харківській метрополітені. До кінця вересня ми плануємо, що буде працювати ці точки в Запоріжжі. Їх буде 3. Сьогодні ми відкриваємо першу, і зовсім скоро буде додано ще 2 точки до мережі проєкту. Наразі в місті Запоріжжя чимало просторів зайняті. Це або шелтери для вимушено переміщених осіб короткострокового та довгострокового проживання. А інша частина приміщень – дуже багато гуманітарних штабів в місті Запоріжжя. Це добре, які спеціалізуються саме на гуманітарній допомозі. Специфіка саме цього простору – те, що ми націлені на психоемоційний комфорт, як простір, де можна бути включно наодинці, поспілкуватись, невимушено поспілкуватись, та також в оточенні дітей та сімей, що дозволяє набути більшого комфорту. Заняття проходимуть по будням. Для тих, хто хоче потрапити на активності, необхідно попередньо зареєструватися на сайті проєкту спільно.форс.ком. Для того, аби потрапити на наші активності, треба попередньо зареєструватися на сайті спільно-форс.орг. Якщо ви хочете скористуватися цим місцем як вільним простором, тобто просто провести час, пограти на настільні ігри, можливо, там трохи попрацювати чи поспілкуватися з психологом, то ви можете просто прийти сюди, як до Центру соціальних служб в мирний час. Центр відкритий як для дітей-переселенців, так і для запорізьких дітей. Основна мета організаторів – аби цей простір став комфортним середовищем, де малеча зможе відволіктися від жахливих реалій війни та поспілкуватись один з одним. Єлизавета Базарєва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.